здійняв на вуха все місто. В Кропивницькому анонім повідомив, що на одному із ринків закладена вибухівка. Інформація про мінування на лінію 102 надійшла 18 серпня близько першої години дня. Персонал та відвідувачі ринку довелося негайно евакуювати. Територію оточили правоохоронці. А вибуховий пристрій заходили шукати сапери. Знайшли вибухівку чи ні? Подробиці знає Володимир Іванченко. По обіді на ринку в Кропивницькому зазвичай кипить торгівля. Але зараз павільйони зачинені. Робочий день для пані Вікторії закінчився передчасно. Коли сповістили про замінування, якраз продавала одяг у спортивному магазинчику. Але була змушена якнайшвидше піти за межі ринку. Приїхала поліція, пройшлися, попросили всіх вийти, сказали, що потрібно, така ситуація. Ми всі походили, позакривалися і чекали, поки вони дадуть дозвіл на знову зайти. Злякалися? Страшно, звичайно. Пану Василеві в той момент теж стало лячно. Чоловік вважає, анонімні повідомлення про мінування – справа рук російської агентури. Якщо вони воюють проти нас, звісно, може бути. А на що? А не дають жити спокійно, самі не живуть і нам не дають жити. А от пані Наталі чийсь дзвінок взагалі коштував прибутку. Торгівля зірвана, а грошей продавчиня так і не заробила. Звісно, зірвала, тому що в мене каси немає, я працюю на проценті. Звісно, зірвала. На ринку розповідають, історія з замінуваннями не нова. Кілька тижнів тому так само евакуювалися з ринку через повідомлення аноніма. Тоді це був чийсь невдалий жарт. А на цей раз, гадають торговці, можуть бути сплановані навчання, аби підготувати людей до провокацій напередодні державних свят. Я вас приймаю, що з нами проводять на всякий випадок, по крайній мірі, зараз. Ще тренування, по крайній мірі, щоб люди розуміли, що це може бути серйозно. І, собственно говоря, отрабатували навики, як би побыстрее убраться отсюда. Після ретельної перевірки вибухівку на території ринку поліцейські зрештою не знайшли. Псевдомінерів шукатимуть. За витівки їм загрожує кримінальна відповідальність. За повідомлення вказаного змісту законом передбачено покарання в вигляді позбавлення волі від 2 до 6 років. Якщо це діє скоєння групою осіб або повторно, відповідальність передбачає від 4 до 8 років позбавлення волі. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».